Вітаю всіх, хто зараз з нами. Новини в ефірі телеканалу ЮА Тернопіль. У студії для вас працюють ведуча Анастасія Чечко і сурдоперекладач Надія Коцовська. І у цьому випуску дивіться про таке. На вулиці Чорновола в Тернополі почали вкладати бруківку. Це один з етапів капітального ремонту вулиці, який розпочали торік. Ми маємо доручення міського голови до Дня міста, да, навіть швидше до Дня міста, до Дня прапора завершити ці роботи, цю ділянку робіт. 6 кілограмів польських монет, які знайшли на території монастиря отців Бернардинів, у Збаражі сьогодні розпочали досліджувати науковці. Найбільше в нас виявилося 20 грошів 1923 року та 10 грошів 1923 року. Дуже цікавими є монети один злотий, ну, на жаль, їх тільки поки що 4. Сьогодні розпочали вкладати бруківку на вулиці Чорновола в Тернополі. Ця ділянка довжиною майже 200 метрів від вулиці Івана Франка до Театрального Майдану. Бруківку кладуть під час капітального ремонту вулиці Чорновола, який розпочався минулого року, повідомив начальник міського відділу технагляду Олег Вітик. Подробиці знає Ірина Терлюк. Ми знаходимося на вулиці В'ячеслава Чорновола. З 8 години ранку тут вкладають бруківку. Один із працівників фірми-підрядника, які вкладають бруківку, Олег Лисковський. Треба робити нормальну основу, підсипати добре щебня, давати цементу на жиліт. На 15-ту годину працівники фірми-підрядника вклали майже 80 квадратних метрів бруківки. Усього мають вкласти близько 1000 квадратних метрів, розповідає начальник відділу технагляду Тернопільської міськради Олег Вітик. За його словами, один квадратний метр бруківки коштує 200 гривень. Тут працює дві бригади тільки бруківки, ну, досить потужно працює підрядник, тому що, якщо ви побачите, на майданчику і техніка відповідна, одні роблять, влаштовують корити дорожні з основою, інші роблять бруківку, і ми маємо доручення міського голови до Дня міста, да, навіть швидше до Дня міста, до Дня прапора завершити ці роботи, цю ділянку робіт. Ми запитали у тернополян, чи задоволені вони, що вулицю Чорновола реконструюють. Дуже добре. Тут, певно, 100 років не було ремонту і дуже добре, що роблять. І зроблять для людей гарні доріжки. Ми почекаємо, зараз помучимося, але буде дуже добре. Можливо, ті кошти можна було кудись інше спрямувати, але як вже роблять, то вже не можуть так залишити, як є. Олег Вітик каже, ремонтувати другу частину вулиці Чорновола у Тернополі цього року розпочали на початку липня. Ірина Терлюк, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. Загальна вартість капітального ремонту вулиці – 8 мільйонів 300 тисяч гривень, з них 6 мільйонів 700 тисяч – з державного бюджету і 1 мільйон 600 тисяч – із міського, повідомив начальник міського управління житлово-комунального господарства Олег Соколовський. Зазначу, роботи з благоустрою на вулиці Чорновола почалися в липні 2018 року. Там повністю замінили водопровід, відремонтували каналізаційну систему. Під час реконструкції провели демонтаж понад 20 самовільно влаштованих вивісок і дашків, повідомив заступник начальника міського управління житлово-комунального господарства Андрій Друздовський. За його словами, тоді з міського бюджету на цей проект виділили 5 мільйонів гривень. Реконструювали проїжджу частину, розширили тротуар, змінили зелену на насадження, висадили 25 червонолистих кленів, облаштували велодоріжку, 5 велопарковок, 5 ваз із декоративними барбарисами і також встановили 7 лавок і 6 сміттєвих урн. Двом людям, які травмувалися в аварії на Гаївському мосту, медики Тернопільської університетської лікарні надали амбулаторне лікування і відпустили додому. Ще одного травмованого, третього пацієнта, якого привезли до медзакладу, зі скелетною травмою доправили у відділ ортопедії. Йому зробили операцію, про це нам повідомив головний лікар Тернопільської університетської лікарні Василь Бліхар. Четвертого травмованого, якого доправили до лікарні швидкої допомоги, прооперували і наклали йому апарат зовнішньої фіксації на кістки тазу. Зараз він при свідомості перебуває у відділенні інтенсивної терапії. Про це нам повідомила заступниця директора лікарні швидкої допомоги Світлана Вус. Нагадаю, автопригода трапилася вчора ввечері, близько 20-ї години в Тернополі на Гаївському мосту. Там зіткнулися дві легківки – Volkswagen і Renault, повідомила речниця патрульної поліції області Катерина Басалига. Внаслідок зіткнення травмувалося четверо осіб.
Прибувши на місце події, попередньо патрульні з'ясували, що водій автомобіля Volkswagen не вибрав безпечної швидкості, не впорався з керуванням, виїхав на зустрічну смугу для руху та здійснив зіткнення з автомобілем Renault. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди було травмовано троє осіб, яких шпиталізували до медичного закладу. Також патрульні виявили у водія явні ознаки алкогольного сп'яніння, це різкий запах алкоголю, спорожнений рот, нечітка мова, також поведінка, що не відповідала обстановці. Водій пройшов огляд на визначення стану алкогольного сп'яніння на місці зупинки транспортного засобу. Результат показав 0,01 проміла, це перевищує допустиму норму практично у 10 разів. На місці аварії працювали 4 бригади швидкої допомоги, повідомила старший лікар зміни Ольга Гах. За її словами, у 53-річного водія Volkswagen медики зафіксували закриту черепно-мозкову травму, струс мозку і травму шиї. У 62-річного пасажира Renault теж закрита черепно-мозкова травма, струс головного мозку, рвані рани голови, закритий перелом грудної клітки, перелом ребер і травма хребта. У 30-річного пасажира Renault струс головного мозку і закрита травма грудної клітки. Цих трьох людей госпіталізували в університетську лікарню. Ще одного 26-річного пасажира Рено із закритою черепно-мозковою травмою, струсом головного мозку, забійними ранами, гематомою голови і травмою шиї медики доправили до лікарні швидкої допомоги, повідомила Ольга Гах. В районі Двоаркового мосту, що на межі вулиць Хмельницької, Крушельницької в Тернополі, тимчасово облаштують кільце. Таке рішення прийняло сьогодні на засіданні виконавчого комітету Тернопільської міської ради. Про це нам повідомив заступник начальника міського управління житлово-комунального господарства Андрій Дроздовський. Експериментальне кільце облаштують зі спеціальних блоків, каже Андрій Дроздовський. За його словами, встановлять його на тиждень, у п'ятницю, 9 серпня. Виготовлена проектна документація, виготовлена схема, погоджена в поліції і затверджена сьогоднішнім рішенням міськвиконкому. А проектна документація на постійне кільце зараз на даний час виготовляється і буде так само впроваджена. В цьому році плануємо. За допомогою цього кільця хочуть зменшити кількість автопригод та уникнути скупчення приватного і громадського транспорту у цьому районі. Спочатку в експериментальному варіанті, значить, зробити кільцевий рух в цьому місці, подивитися, як буде здійснювати розв'язка при встановленні кільця, чи покращить проїзд транспорту. Після того, як підтвердиться цей експеримент практично, значить, буде встановлено постійно в тому місці кільце і встановлено круговий рух транспорту. Я думаю, доречно, бо будуть якісь правила одні проїзду цього перехрестя і буде понятно, що хто кого пропускає. Я так проскакую, хто кому вигідніше, хто як хоче. Я конкретно за. Рух швидше всього, що напевно, що ускладнить. Треба думати якусь паралельну робити дорогу об'їзну, щоб розвантажити. Плюс Гаївський міст зремонтувати. А це може там якісь мікроскопічний відсоток і дасть зручність, але поки його будуть робити, це буде теж навантаження, пробки і так далі. Зробити Гаївський міст, а тоді вже можна думати за до кінця. А то тут не почато і там не почато. Постійно влада робить, хапається за що-небудь і толку нема ніде. Шість кілограмів польських монет, які знайшли 2 серпня у збаражі на території монастиря отців в Бернардинів, сьогодні розпочали досліджувати наукові співробітники національного заповідника замки Тернопілля, повідомив заступник директора цього заповідника Вадим Гарбузенко. За його словами, монети сортують, чистять і записують до реєстру. Як це відбувається, Світлана Лазорик бачила. За моєю спиною знаходиться господарський двір національного заповідника замки Тернопілля. Саме тут 2 серпня Юрій Ятищук знайшов у скляній банці 6-кілограмовий скарб. Нині в монастирі отців Бернардинів тривають ремонтні роботи. Яму, в якій знайшли монети, вирили для гасіння вапна.
Копав і докопався до якогось стекляного, роздушив, коротше, стекляний предмет, і звідти посипалися копійки, монети всякі різні. Позвонили директорові, приїхали, потім там і поліція була, то все зафіксували, передали в музей. Монети зараз складають і описують. Інвентаризація триватиме місяць. Сортуємо їх по номіналах. Найбільше в нас виявилося 20 грошей 1923 року та 10 грошей 1923 року. Дуже цікавими є монети 1 злотий, ну, на жаль, їх тільки поки що 4. Дуже багато є монет ще не з номіналом, які не читаються, над ними треба працювати і... Тоді можна би сказати щось більше, після того, як їх почиститься. Науковий співробітник Національного заповідника замки Тернопілля Володимир Данилейко показує кусок скла від посудини, у якій знайшли монети. За його словами, монети виготовлені з нікелю та бронзи номіналом від 1 гроша до злотого. Президент Польщі Станіслав Войцеховський вирішив замінити тодішні гроші, які ходили на території Польщі, до 21-го року, а це саме марки і фенінги, він вирішив замінити на польські злоті. Якраз в цьому кладі, який був знайдений, в цьому скарбі, який був знайдений на території монастиря Озбережжі, ми можемо бачити монети саме в періоду 1923-1929 років. Можемо припускати, внаслідок чого, про те, що це є, може бути пожертвами парафіян, костелу Святого Антонія. Після наукового дослідження монети виставлять в експозиційних залах Національного заповідника замки Тернопілля. Світлана Лазорик, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Державний історико-архітектурний заповідник Узбережжі, створений 8 лютого 1994 року, 15 січня 2005 заповіднику надали статус національного і перейменували його у національний заповідник замки Тернопілля, повідомив Вадим Гарбузенко. На цьому у мене все. Наступний випуск новин на телеканалі UA Тернопіль. Дивіться о 20:30. Побачимось.